Страшна автотроща на Львівщині. У Рудках 36-річний мешканець Львівського району не впорався з керуванням вантажівкою. Тягач з причепом виїхав на тротуар, збив електроопору, в'їхав у магазин та перекинувся. Я почув страшний удар. Сходи аптеки були знесені, і то він так летів вже всю. Мужчина не спів навіть ту дитину ні потягнути, нічого зробити. А далі я не бачив, бо була страшна. Пилюка. Це тільки вийшла, дівчина лежала в крові, тобто вже кров почала йти, і швидка тут приїхала, то забрали її. І тут побачили, що тут ще люди є всередині, почали відкопувати цеглини, і в кінці бачили, що ще шофер лежить, я не знаю просто, що там. І насмерть. Від удару водій вилетів через лобове скло, загинув на місці. Крім цього, не вижили двоє пішоходів – 47-річні чоловік та жінка. Ще двох дівчат – 10 та 16 років – ушпиталили. Очевидці кажуть, ймовірно, у вантажівки відмовили гальма, бо керманич доволі довго їхав на великій швидкості і сигналив. Не доїдають, нудьгують і залишені на призволяще. Саме з таких причин Гульнора Кошева дочасно забирає свою 11-річну доньку з дитячого табору «Соколята», що у місті Хирів на Львівщині. Школярка Лілія Кошева отримала путівку за державний кошт, як і сотні дітей з малозабезпечених сімей з усієї країни. Мама приїхала аж із Запоріжжя. Постійно хвилюватися про малечу вже було не сила. Адже донька неодноразово телефонувала і скаржилася на недогляд, погане самопочуття після їди та відсутність вихователів. Так, Юля. Так, Юля, ще одна вожата, Андрій, Вова, ще Галя і там ще. Галя. І що? І ця дівчинка перелічує імена не своїх новоспечених товаришів у таборі, а усіх наставників, які курували її загін за останні 2 тижні. Ледь не щодня приходив інший, а за добу звільнявся. Обурено розповідає Гульнора. Діти залишалися без нагляду, робили, що заманеться. Навіть сьогодні, коли жінка приїхала по доньку до 10:30, діти ще навіть не снідали. Вважатих нет. Вожатих немає, вожаті змінюються. Значить, один день один вожатий, наступного дня другий. І жоден з них відповідальності не несе за життя і здоров'я дитини. Дитина голодна, сама дитина піти в їдальню поїсти не може. Потрібно, щоб вожаті зібрали загін, повели і погодували. Те ж саме розповідає і подруга Лілі Кароліна Латишева, яка також відпочиває у таборі. Ми, коли у нас не було вожатих, хорошо, що ми поїли, бо ми могли і не поїсти. Один раз у нас не було вожатих, і дві дівчинки з нашого отряду самі іскали стол, бронірували та накривали. Крім того, у кімнатах не відчиняються вікна, рідко хтось прибирає. Тож чимало батьків вже забрали свої дітей з гори відпочинку. Траплялося і таке, що з усіма урочистостями. Дітей то вже забрали, вже багато забрали дітей. Що, поліцію викликали? Батьки захотіли, то викликали. Керівник табору Степан Васильович від нашої знімальної групи ховався, ігнорував. Коментувати претензії від батьків відмовився навідріз. На територію нас не впустили, мовляв, карантин, відповідають за здоров'я дітей. Голова Хирівської територіальної громади розповідає, про проблему знає, ледь не щодня відвідує малечу у таборі. Неодноразово ми їздили туди, до дітей. Спілкувалися з дітьми, вожаті пояснюють, що діти не їдять то, що їм не подобається. Діти кажуть, що їм комфортно, але вони хочуть більше. Більше картоплі, більше м'яса, вони хочуть, щоб між обідом і вечерю була ще якась... щось дали ще поїсти. До слова, дитячий табір «Соколята» виграв тендер від держави на розміщення 300 дітей. Втім, згодом кількість маленьких відпочивальників у таборі збільшили до 800. На це урядовці виділили 600 тисяч гривень. У Самбірській райдержадміністрації переконують, батьки роздмухують конфлікт, втім визнають, умови в таборі не найкращі. Реально ситуація була така, такі згущені фарби на самому початку. Я не кажу, що всі помилки і всі недоліки виправлені, але поступово ситуація виправляє. Але недоліків дуже багато, щоб я сказав, що вони виправлені всі, я цього не скажу. Керівництво табору пообіцяло виправити недоліки до вівторка, 7 вересня. Тоді ж у «Соколята» завітають місцеві чиновники та представники Національної соціальної сервісної служби, аби перевірити ситуацію. Ксенія Павлишин, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Уже з понеділка у Львові відкриють ще один центр вакцинації у Палаці залізничників, що на вулиці Федьковича. Працюватиме він щоденно з 15 до 19 години, і це вже 26-й центр масової імунізації на Львівщині. Епідеміологи ситуацію із захворюваністю у нашій області називають нестійкою, тому що кількість інфікованих щодня зростає на півсотні. Відтак, за минулу добу маємо 213 нових випадків захворювання. Першою дозою на Львівщині щепили поки лише 15% населення, незважаючи на те, що кожного дня отримуємо нові поставки вакцини усіх виробників. Нагадаю, минулого місяця почали вакцинувати й дітей. Вводять лише Pfizer дітям від 12 років і лише за трьох умов. Якщо у дитини є хронічне захворювання, вона виїжджає на навчання або ж на змагання за кордон. Впродовж місяця щеплення отримали 40 підлітків. Наріжний камінь закладено. На Львівщині розпочинають будівництво ще одного пункту пропуску через українсько-польський кордон. Нежинковичі-Мальховичі, саме так він називатиметься. І його нам подарують польські сусіди. Саме за їхній кошт відбуватиметься зведення пункту пропуску. Вкладуть 109 мільйонів злотих. Це дуже великий перехід. 4300 метрів поверхні, які передбачені для польських та українських служб. Буде також стоянка, також під'їзні дороги. Загальна площа 55 тисяч квадратних метрів. Це все буде інфраструктурою переходу. Всього то буде становило інфраструктуру перехідного дорогового. Пункт пропуску планують звести за 4 роки. Попередньо він буде автомобільним і ним зможуть користуватися транспортні засоби вагою до 3,5 тонн. Втім, ведуть перемовини про те, аби додати вело і піший переходи. Домовленості 2012 року зазвичай дуже важко повертатися назад до документів, котрі вже реалізовані. В даному випадку цей документ був реалізований, але дуже важливо, що є воля обох сторін, особливо воля польської сторони, таки доповнити цей проект велодоріжкою і пішим переходом. Мешканці Нежанкович кажуть, чекають на цей об'єкт ще з 90-х. Така подія, що напевно, що почнеться будівництво нарешті пункту пропуску, ну то ми дуже раді. Якщо ми, наприклад, хочемо поїхати в ту ж нашу Європу, не треба робити великий круг через Шегині, через Смільницю, а тут буквально рукою подати. До Шегин чи Хмільниці звідси, до слова, приблизно 30 кілометрів. Аби перетнути кордон, мешканці довколишніх населених пунктів змушені користуватися не найкращими автошляхами. Втім, і їх обіцяють відремонтувати. З нашої сторони до пункту пропуску буде підведена дорога. Нежанковичі самі в рамках польського кредиту. Фінансування польське – це 25 мільйонів євро. Частину коштів додадуть у службі автомобільних доріг. Утім, скільки це буде, поки не кажуть. Цього року ми почали будівництво і капітальний ремонт цієї дороги. Відповідно, вже проведені перші роботи. Роботи розпочалися від Самбора в напрямку до Хирова, Домбромеля і Нежанкович. До кінця 22-го, початку 23-го року ми виконаємо всі роботи. 44 кілометри новенького автошляху. Прокладатиме дорогу польський підрядник. Наталія Нечай, Юрій Кісь. Програма «Очі». Щодня новий рейд і щодня та ж проблема. Інспектори муніципальної варти бідкаються. 7 днів на тиждень намагаються розігнати стихійну торгівлю у Львові. Від ранку до вечора у місті тривають рейди. Втім, продукти з брудного асфальту нікуди не зникають. Мовляв, торговці чатують, доки на горизонті не буде муніципалів і повертаються на улюблені майданчики. Тільки наші люди відходять на обід, відходять на іншу локацію, торгівці повертаються назад, бо вони шукають місця, де люди ходять, а не де люди торгують. Сьогодні на рейд покликали журналістів, втім дивина – жодного стихійного продавця. І це у одному з найпопулярніших місць для незаконної торгівлі – біля Галицького ринку. Відтак, протоколів складати ні на кого. За стихійну торгівлю горе-підприємцям загрожує штраф від 1 до 8 тисяч гривень за рішенням суду. За серпень інспектори склали майже 70 протоколів. Це результат рейдів у всіх районах Львова.
театральний фестиваль у Львові. Вже вшосте у місті відбувається свято драматургії «Кіт Гаватовича». Стартував він сьогодні о 18:00 і триватиме до 5 вересня. Цьогорічна тема – нова гравітація. Організатори інтригують, відкриють для глядача неочікувані межі театрального мистецтва. Акторську та режисерську роботу покажуть не лише на сцені, але й на фотовиставках, бранчах з зірковими гостями, перформансах. Усі події зосереджені на «Лем Стейшн» – перший номер «Стендап-виступ». Цього року ми розглядаємо нову гравітацію театру і стендап. Ми вважаємо, що це новий жанр для театру, моновистава. Так? І пізніше будемо на концерті «Паліндром». І завтра це все плавно перейде в аудіоекскурсії. Безкоштовні, вони в 12:00 починаються. Хедлайнер фестивалю – французький скульптор-перформер Олів'є де Сагазан. 5 вересня митець покаже свій відомий на увесь світ номер «Трансфігурація», у якому він покриває власне тіло глиною, перетворюючи себе на живу скульптуру. Програму заходів шукайте на сайті або фейсбук-сторінці «Кіт Гаватовича». Нові ведучі, нові програми та рубрики. На Радіо Перше стартував новий сезон. Цей сезон точно буде динамічнішим, ніж всі попередні сезони. Новий, яскравий, кольоровий і інформаційний. Це буде свіжо, це буде незвично в якійсь мірі. І цікаво. Вмикайте хвилю 88.2 о 7 ранку. У цей час в ефірі шоу «Ранок на першому». Ви дізнаєтеся новини, почуєте розмови з цікавими людьми та візьмете участь у неочікуваних конкурсах. Ведучі Анатолій Козак та Каріна Дмитраш налаштують вас на енергійний день. Ми ж сьогодні спробуємо вас зарядити максимально яскравою, бадьорою музикою, надихнути вас на прекрасну просто п'ятницю. «Ранок на першому» вже став улюбленим проектом слухачів. Втім, радійники запевняють, окрім знаних, будуть і нові шоу та рубрики. Це і рубрики, які стосуються музики, що притаманно для радіо, такі як хіт з минулого, де наша ведуча розповідає історії найвідоміших хітів, які ми підспівували в різні часи. Це і дуже класний проект про українських винахідників, які відомі всьому світові, але, на жаль, не дуже відомі в Україні. З особливим теплом ведучі розповідають про проект «Люди». Обіцяють, такого в радіомережі ще не було. Це інтерв'ю з тими, у кого не беруть інтерв'ю. Дар'я Бура буде знайомити слухачів з представниками звичних професій, розказувати про залаштунки робочого процесу. Щоп'ятниці о 16:10 на 88.2. Там у нас буде інтерв'ю із водієм трамваю, із майстром, який відповідає за освітлення вулиць і за тих, хто відповідає, наприклад, за клумби на вулицях Львова. Мені цікаво, за що вони люблять свою роботу, що їх дратує в їхній роботі, як вони обрали таку роботу. Її роботу колеги з Радіо Перше лагідно називають «Голос Львова». Ольга Телипська незмінно в ефірі щобудня з 17 до 20.00 у програмі «Інший погляд» аналізуватиме зі своїми гостями найважливіші події дня. Змістовні розмови про резонансні теми обіцяє доповнити цікавими нововведеннями. Виходить нова рубрика в моєму ефірі «Львів від А до Я». Концепція така, в нас є алфавіт. 33 літери. Я обираю літеру і все, що якісь невідомі історії пов'язані, наприклад, літера зі злочинністю, які в нас були злочинці там минулому столітті. Послухати більше 10 програм щодня з 7 до 21 можна на хвилі 88.2 на сайті Радіо Перше, а також на подкаст-платформах. Шукайте Перше у додатку Радіо Плеєр і слухайте улюблені шоу на своєму телефоні. Катерина Пилипів, Павло Замрій, програма «Очі».